У Гватемалі внаслідок вираження вулкана Фуего загинуло щонайменше 25 осіб, близько 300 постраждали. За словами рятувальників, потік лави вирвався із русла і наблизився до одного з селищ. Розпечена порода знищувала на своєму шляху будинки та людей. Кількість жертв вираження одного з найактивніших вулканів Гватемали може зрости, оскільки рятувальники не змогли дістатися до одного селища. Вони підозрюють, що там також є загиблі. Усього в небезпечній зоні перебуває понад мільйон людей. Місцеві експерти зазначають, що це найсильніше вираження вулкана з 1974 року. У країнах Балтійського регіону – Латвії, Литві, Естонії і Польщі – стартували військові навчання НАТО «Cyber Strike». У них візьмуть участь 18 тисяч військових з 19 країн. Навчання триватимуть до 15 червня. За словами представників американської армії, маневри покликані продемонструвати рішучість і здатність Альянсу діяти єдиним цілим у відповідь на будь-яку агресію. Навчання почалися на тлі заяви Міністерства оборони Польщі, яке закликало владу США розгорнути на її території постійний військовий контингент армії Сполучених Штатів. Євротунель став більш екологічним. Щороку по ньому проїжджає близько 20 мільйонів пасажирів. Експлуатація тунелю, що з'єднує Європу з Великобританією, вимагає великого обсягу енергії. Але тепер витрати вдалося скоротити. Тут встановили нову охолоджувальну систему. Вона економить електроенергію і скорочує викиди вуглекислого газу. Каждый год мы перевозим 1,6 миллиона грузовиков и 2,6 миллиона автомобилей. Новая система помогла сэкономить 500 тысяч евро только в первый год работы. Потяги, які проїжджають у тунелі, піднімають температуру всередині до небезпечних 35 градусів за Цельсієм. Нова система охолодження включає 4 установки з британської сторони, 4 з французької. Заощадити енергію на 33% вдалося завдяки холодоагенту нового покоління. Він знижує температуру швидко і не поглинає озон. Мы охлаждаем тоннель постоянно. Вдоль него нагнетается вода с температурой 10 градусов по Цельсию. Она снижает температуру, позволяет опустить ее ниже 35 градусов. Наша цель – 25 градусов. Це найбільша система охолодження Європи, і на її створення пішло 3 роки. Як очікується, працювати вона буде не менш ніж 30 років. Компанія-оператор Євротунелю обіцяє й надалі робити свою систему більш екологічною. Наприклад, на терміналах із двох сторін уже є місця для заряджання електричних і гібридних автомобілів.